Вас вітає Віталій Скирда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми запитаємо у миколаївців, в якому все ж таки році Петро І розгромив армію Наполеона під Полтавою. Я попаду в інтернет, я поняв. Звичайно, попадете, та не лише в інтернет. А ще у наш топ-5 найнесподіваніших відповідей на такі питання. Які країни межують з Україною? В якому місяці 1991 року була підписана Конституція України? В якій області знаходиться Луцьк? В якому році Ярослав Мудрий охрестив Русь? Назвіть роки Першої світової війни. В якому році Петро І розгромив армію Наполеона під Полтавою? Доброго дня, декілька запитань. Скажіть, швиденько, не люблюсь. Спішу. Скажіть, будь ласка, які країни межують з Україною? Не знаю. Знаєте? Ні, ну поряд. Росія. Зверху. Так, тут збоку. Зверху у нас. Підходьте сюди. Так, підходьте. Ближче. Росія, Молдавія і все. За Одесою. Росія, Молдавія і все. За Одесою. З якими країнами межує Україна? З якими країнами? Межує Україна. Межує. О. Я зараз вам не скажу. Свиденько, не хвилюйтесь, давайте питання. З якими країнами межує Україна? З якими країнами? Польща. Угу. Білорусь. Росія. Угу. Росія. Давай спали. Молдова. Я географію взагалі не вчу. Угорщина. З якими країнами межує Україна? Ну, з якими? Ну, з якими країнами? Вообще? Ну, взагалі, так, повністю. Ну, Росія. Угу, ще. Ну, ще які? Ну, всі. Ну, Білорусія. Всі, тобто Германія, Франція, Італія, з усіма межує. Угу. Питання задати. Ну, будь ласка, здрасте. Будь ласка, ну, чого ви такі злі? Ну, так, ви такі добрі, давайте питання задам декілька. Угу. Скажіть, які, з якими країнами межує Україна? Ні, будь ласка. Ні. З якими країнами межує Україна? З Польщею, з Росією. З Молдовією. Угу. І ще? Білорусія. Так. Все? Все. Добре, нехай буде. Ага. Росія, Білорусь, Польща. Молдова? Молдова. Ще? Турція. Росія, Молдова, Білорусь, Польща. Добре. Румунія, Молдавія, Польща, Венгрія, Польща, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія. Так, дуже. Скажіть, в якому місяці 91-го року була підписана Конституція України? Червень. Якого? 28-го. 28 червня 91-го року. 30 іюня. Конституція була підписана, ну, наскільки так? Я пам'ятаю, так. 91-го року. Так. Да. 27-го чи 28-го? Так, да, вірно. 91-го року, 28-го, так? Так. Да. В якому місяці 91-го року була підписана Конституція України? 24 серпня. 91-го року? Так. Точно? Так. Там це та історія дуже знати, я не дуже. Позор. В 91-му році? Не пам'ятаю, чесно. 24 червня? 91-го року, так? Так. Це точно чи ні? Я не знаю. Я дуже не знаю. Ну, хай буде так. Хай буде. 26-го? 26-го. 91-го. Да. Добре. Так. В 91-м году независимости, конечно, подписали конституцию в 96-м году. А якого року? Ой, якого місяця? 26 июня. 28 червня. Хай буде. Добре. Цікавий факт. Конституція Європейського Союзу – сама об'ємна конституція в світі. Вона складає 448 розділів і має більше 60 тисяч слів. А у Великобританії взагалі немає конституції. В якій області знаходиться Луцьк? Ну, в Луцькій. В Луцькій області? Так. Волинської. В Волинській області? Да. Не, наоборот, это Волынь, в Луцкой, конечно, области. В Луцкой? Так, Луцкий? Да. А что тогда в Волынской находится? В какой области находится Луцк?
Луцький. Луцький. Області. Луцьк, в якій області? Вони в Миколаївській, це тут? Ні, ну звісно, не в Миколаївській. А Луцьк? Він на заході, я вам трохи підскажу. Дніпропетровський чи в Донецькій? Ні. Захід з іншої сторони трохи. Луц знаходиться в Волинській області. Волинська, не? Та я не знаю. Напевно. Волинська? Допустим. Точно? Волинська. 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 Ну зачем так робити? Ну такі вроді добре, і оп, я пішов. В Донецькій області у нас знаходиться, значить, Луцьк. Люди, щоб ви знали, бо ви все перепутали, треба переділувати карту. Мало того, що переіменовуємо міста, переіменовуємо вулиці, там, фамілії, паспорта міняти, треба ще Луцьк в Донецьку область поставити. Ну, ви що, не знаєте чи що? В якому році Ярослав Мудрий хрестив Русь? Ой, важке питання. Без поняття. Взагалі? Да. Ну, нехай буде. Позор. 900 якісь роки. Скажіть мені, в якому році Ярослав Мудрий охрестив Русь? Не відповідає. У 886-му. Ага, Ярослав Мудрий загнав всіх у Дніпро, сказав, я вас охрестю у 800... якого? У 886-му. У 886-му ви будете хрещені, так? Да. Добре. Скажіть, в якому році Ярослав Мудрий охрестив Русь? 908-й. 908-й? Так. Он не хрестил Русь. А чому? Потому що це не он хрестил Русь. Князь Володимир. Да? Да. Нічого собі, а в якому році? У 988-му. Вот ти молодець, вірно. Ага, теперь я понял, почему у меня не получилось. Все вопросы немножечко, Кира, далеко не отходи, немножечко с подвохом. Дело в том, что Руси крестил не Ярослав, а Владимир. И в 988 году. Назвите роки Первой световой войны. 14-18. Первая световая? Блин, 15-17. В 1915. 14-17. 14-18. 1914-1918. В якому році Петро І розгромив армію Наполеона під Полтавою? 12-му? 1812-му? Не знаю. Не знаєте, в якому році? Не знаю. В якому році Петро І розгромив Наполеона під Полтавою? Тоже не знаю. З історії. Скажіть, в якому році Петро І розгромив Наполеона під Полтавою? Ну, ці люди, історичні личності значимі, але вони жили в різне время. Поэтому Петр І не розгромив Наполеона. Наполеона розгромили в 1812 году Кутузов, а правителем був Олександр І. А окончательно його вже победили в 814 і 815. Цікавий факт. У Франції за законом свиню не можна називати Наполеоном. Тож, давайте переглянемо, хто потрапив в топ-5 найнесподіваніших відповідей. А на п'яте місце у нас потрапляє історик, який, здається, зовсім не історик. Скажіть мені, в якому році Ярослав Мудрий охрестив Русь? Не відповідає. У 886-му. Четверте місце потрапляють мати з донькою, які, напевно, багато подорожують Україною. Дивимось. В якій області знаходиться Луцьк? Області. Луцьк, в якій області? Вони в Миколаївській, це тут? Ні, ну звісно, не в Миколаївській. А Луцьк? Він на заході, я вам трохи підскажу. Дніпропетровський чи в Донецькій? Ні. Захід з іншої сторони трохи. Третє місце. Ніколи не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні, як ці дівчата. З якими країнами межує Україна? Ой, я розкажу, але ще раз. На друге місце потрапляють дівчата, у яких наша ера
розпочалась тільки нещодавно. Дивимось. В якому році Петро І розгромив, кого він там, Наполеона під Полтавою? Це нашої ери, да? Хто його знає, дівчата? Перше місце у нас отримують дівчата, які буквально вігнали мене в ступор. Тож, просто дивимось. З якими країнами межує Україна? Ви знаєте. Білорусія, так, є. Я чогось не розумію, чи що? Добре, давайте наступне. В якому місяці 91-го року підписали Конституцію України? Так, подивіться. Хто з агендою заступав Київ? Дівчата, ви говорите? Що так? Скажіть, в якій області знаходиться Луцьк? Все добре? Що нас так погано впливає? Не розумію. Може перейдемо до іншого місця, все буде добре? Чесно, не знаю. Не заривайте свій талант, бо можливо наступного разу саме ви потрапите у наш топ-5 найнесподіваніших відповідей. А з вами були Віталій Скерда та Валерія Хрустик. На все добре! Поехали! Потрапив до книги рекордів Гіннеса за промову. Ще раз. Цікавий факт. Цікавий факт. Фідель Кастро. Я забила. Ой, здрасте. Молодець, ти теж хочеш на питання повідповідати? Нічого. Так, хлопці, скажіть мені, оператор.